Авто за мізер, гроші на вітер. У цьому переконався франківець, який спробував купити автівку за надзвичайно вигідними умовами. Як результат, потрапив у таку аферу, що ні гроші за перший внесок, ні машини він не отримав. Через стрес у чоловіка загострилася астма, і він потрапив у лікарню. Оформляв договір про купівлю авто в офісі фірми «Avis Auto», який, за його словами, розташований на Лепкого, 29. Коли ми навідалися туди, приміщення було закрите, жалюзі. Проходить час, певний. Я знову, як кажуть, заходжу, питаю, ніякої відповіді немає, мені говорять різні версії. І в кінцевому результаті я отримую ось отакий останній документ, який говорить про те, що я практично не маю вже права, вони не мають мені, вони по тому договору мені не можуть повернути ці кошти. Що ці кошти вже практично втрачені мною. Ця фірма зареєстрована у Києві 4 місяці тому. Нам вдалося зв'язатися з одним її працівником Сергієм. Ви не виключаєте і не стверджуєте, що у вас, можливо, такі бути нечисті співробітники? Ні, я можу стверджувати, що може клієнт бути нечистим. А стосовно роботи представництва, якусь оцінку дати я не можу взагалі ніяк, тому що я не був там при складанні контракту. Повернути кошти за перший платіж майже нереально, запевняють юристи. Рідкісні випадки, і то в зв'язку з певними нюансами були випадки, щоб ті кошти люди собі повертали. Як правило, вони перший платіж заувальовують ніби консультаційні послуги, адміністративні витрати і так далі. Ну, людей має насторожити, що автомобіль, вартість автомобіля не відповідає ринку, і це вже перша настроя. І при тому, що вимагають зразу заплатити, не отримавши вже автомобіль, якісь досить великі суми. Неподалік фірми, де придбав авто наш герой, розташоване управління Міністерства внутрішніх справ, а також управління Національної поліції України. Про те, чи відомо їм про шахрайські дії по той бік вулиці, ми написали офіційний запит до Національної поліції України, і нам обіцяли відповісти, але через 5 днів. Біля приміщення на Лепкого, 29, знімальна група зустріла перехожу, яка мешкає поруч. Вона розповіла, що бачила, як сюди вже навідувалося декілька людей, які вимагали повернення грошей. Оксана Василик, Роман Булелик, Ігор Струк, ТРК «Карпати».